Ну, знаєте, є такий чудовий приклад Швейцарії. Країна з нейтральним статусом, яка поза Богом, яка ні під кого не вигає, і в якій через те, що неможливі військові. Вона не буде вмішана ніколи і не була, і не буде вмішана в зоні військових конфліктів. Тобто, я вважаю, що це ідеальний приклад існування країни, яка існує незалежно і має дуже високі соціальні стандарти. Як же ж може це бути в Україні, яка має північного сусіда Росії, яка напала на Україну і відтягла кавалок Донбасу і весь Крим анексія? Ну, тобто, як це поєднати логічний ряд? Я не знаю. В мене немає такого враження, що Росія щось підняла. Скажімо, Україна щось втратила. Чому вона втратила Крим? Тому що коли була революція гідності, і коли на Майдані, де я була присутня, були представники Криму і Донбасу, які також були проти Януковича. І от якщо б тоді на сцену не полізла наша землячка Лев'янка пані Ірина Фрейлова, і не почала викликати чемодан в зал Росія, всі русскоязычні, то Крим не взяв би чемодан і не відплив разом з вокзалом. Не треба було тоді порушувати цієї дражливої теми. Крим залишився в Україні. Якщо б баптистський паспорт тим чином, який перевищивши всі можливі і неможливі повноваження, і назвавши себе одночасно і головою Ради нацбезпеки, і виконуючи обов'язки президента, а напевно ви знаєте, що в Конституції України вето президента відсутнє участь. Цього не передбачається. Якби ця людина, не взявши на себе повноваження, яких вона не має, не оголосила про початок АТО, Донбас обов'язково українців. Тому не треба звинувачувати Росію в своїх власних дурах. І я думаю, що абсолютно нормально Україна може побудувати свої стосунки, в тому числі і з Росією, так як її вигідно. Тому що, направді, Росія зацікавлена в тому, щоб транспортувати Європу в Росію. Росія зацікавлена в тому, щоб своїми товарами рекламувати Європу. Східні країни в тому зацікавлені, а ця торгівля може проходити виключно територією України. І Україна має важливий вплив на Росію в тому числі, щоб змусити її діяти собі на користь. Тому просто потрібна розумна виважена влада. Про російську? Ні, про українську. Тільки про українська влада, людей, які є українцями, а можна розповідати про владі в Україні, дуже мало, якщо практично немає інших українців. У нас влада є на заводі, але не українців. Я сподіваюся, що якщо буде проукраїнська влада, якщо при владі будуть люди, які бачать своє майбутнє, майбутнє своїх дітей і онуків в цій країні, а не на заробітках за кордоном, це ж немає значення. Тільки проукраїнська влада може змінити життя людини краще. Чому для Росії настільки страшною постать Порошенка і чому вони, напевно, готові йти на певні переговори, домовленості з Зеленським? Ну, оскільки я з 10 грудня знаходжуся в ізоляції від засобів масової інформації, тому що 10 грудня я була закрита ФСБ Росії за свою проукраїнську позицію і сиділа в СІЗО Росії під 2 місяці. А після того була перевезена сюди і знову війна між Україною і Росією. Да? Але ФСБ Росії передає мене з рук в руки СБУ України, і про це є акт прийому передачі на порядку місця. Війна – це є війна з Росією, так? Так от, Порошенка в Росії не страшний. Порошенка в Росії дуже зручний. І це для них найкращий варіант, тому що при Порошенку президентові можна відстоювати свої економічні інтереси на українському Донбасі. Тобто Україна при Порошенку робить економічну блокаду Донбасу. Росія за безцінь скуповує донбаське вугілля, донбаський метал і продає його через дружню нам всім Білорусь, Україні за декілька разів збільшення ціни. І з 1 квітня нібито припинила дію угода про дружбу і співпрацю між Україною і Росією.
Але подивіться, будь ласка, на сайт Міністерства енергетики. Воно тут є деякі цифри, якщо потрібно. Тобто це абсолютно відкрита інформація. Ми можемо дізнатися, що при розірваному цьому договорі Україна запланувала на 74 мільйони чи мільярди доларів купити донецького вугілля у Росії. Це офіційне джерело. Ну, я не можу після цього сказати, що присутні якісь ознаки війни. Якщо я особисто, за що я вилетіла з Росії? За те, що я знімала сюжети, що в російському Криму чи анексованому, абсолютно безперешкодно діє українська мережа Азнафуш. Що санаторії, профілакторії, бази відпочинку, які належать українським хулігарам, продовжують належати українським хулігарам. Що житлові квартали в заповідних зонах у місті Ялта, на узбережжі, належать досі Тимошенко, Порошенко, Яценюку, Кавалчук, Артем, Брузові, належать Кочкові. Росія настільки дбайливо ставиться до майна українських хулігарів, що вона цього не націоналізує. Львівські цукерки і дитяче харчування виробництва нашої фірми «Світош», компанії «Настлє», продаються по всій Росії, великі фірмові назви. Скрізь по всій Росії присутнє пиво Чорнігівське, пиво «Оболонь», вся лінійка пива перша приватна. Оце так виглядає війна між Росією і Україною.